От одна з таких містичних для мене речей відбулася в 92-му році. Ну, оголосили набір студентів, ну і розумієте, ще ж кортить. От, ну коли ж? Це ж я так думав, що в перший день вистроїться черга і всі будуть здавати документи. Перший день нікого, ніхто навіть не приходив. Другий день нікого. Третій день нікого. Четвер нікого. Раптом відкриваються двері. Заходить бабуся і каже, а це ви тут академію відроджуєте? Кажу, ми. А ви церкву відродите? Ну, нашу церкву в староакадемічному корпусі. Я кажу, ну, звичайно, відродимо. Тоді там був склад. Вона каже, ви знаєте, що я знаю, що люди знають про відродження академії і допомагають, хто чим може, але в мене нічого немає. Чоловік помер, діти загинули на війні, і от я сама живу, а я хочу чимось допомогти. От я вам принесла кошик полуниць. Ви їх з'їжте, і у вас з'являться сили, щоб далі це робити. Ви знаєте, я, от, починаючи з цього моменту, у мене туман. Я вже як в тумані бачу цю бабусю, вона поставила кошик і пішла. Ну не пішла, а розчинилася. А я зворушений якийсь час посидів, а потім кинувся за нею. Ну, хоч спитати, як звати. Ну, якось дізнатися. Ну, я побіг до виходу, а це було не просто зайти, це було військове училище. У нас були перепустки, нам вибили. Туди зайти не там, зброєю стояли матроси. Ну, вхід був тільки приймальну комісію там на третьому корпусі, то далі все було зачинено. Я кинувся до цих хлопців, кажу, слухайте, тут бабуся проходила. Не було ніякої бабусі. Ну як не було? Не лізла ж вона через цей мур. Приходила до мене тільки, щоб ні, не було. Ну, тут можна списати, вже дівчата почали ходити там, там оголошення було, то хлопці, звичайно, матроси, красиві матроси з кинджалами. Ну, звичайно, що вони вже там могли прогавити цю бабусю, але прогавити й туди, і назад. Ну, одне слово, скільки я їм не доводив, щоб була бабуся, тільки що вийшла. Ні, не було. Ну, добре, я прийшов, покликав там когось, кажу, помийте ці полуниці, давайте їх згоря з'їмо. І от ми сіли, з'їли ці полуниці, і дзвінок мені з приймальної комісії. Прийшов перший абітурієнт. І скільки років пройшло, а оцей епізод залишається далі загадкою, але дуже важливою загадкою. І я його не хочу розгадувати.